Вибухи прогриміли вранці. Перші шахеди поцілили в лікарню. Швидка карета! Олег з Олександром перебували в одній палаті. Ми самі вибігли. Коли? Почули взрив перший, почули виходити. І так. На вулицю. Просто на вулицю? Так. Да. А потім сказали, приїхав поліцейський, сказали, що подальше від будинку і все. Маломобільних пацієнтів почали спускати в бомбосховище. Хто міг бодай якось рухатись, намагалися швидко виходити з медзакладу. Чоловіки сховались в підвалі житлового будинку поруч. Всіх евакуювали і нам за це сказали, ну, щоб не було скупчення. На місці почали працювати рятувальники, поліція та волонтери. Як знову звістка про новий шахед над містом. Врятувало нас сьогодні те, напевно, те, що жінка з першого поверху просто відкрила нам під'їзд, і волонтери, і ще, напевно, 10 чоловік просто зайшли в цей під'їзд за декілька секунд до вибуху. Люди просто лежать на вулиці мертві. Зараз в епіцентрі вибуху. Тут ранений! Живой! Безпілотник вибухнув біля житлового будинку. На вулиці цієї миті було багато людей. Не всі встигли сховатись. Вони десь з магазину були, як побачили, давай бігом бігти. І вони бігли і одразу попадали. Інна бачила, як в одну мить зайнялася її квартира. Два прильоти було на Пантелеймона, а один сюди. Як бахнула, і одразу квартира вон загорілася моя. Ну, погасили, не знаю, вони балкони, все-все вилетіло. А там мене переселенка, я її пустила. Вона вдома була, теж вискочила, і забігли ж хлопці, що одразу вигнали. До потерпілих кинулися медики, зокрема, із Червоного Хреста. Були пострадавші, були жертви, які ми вже не могли допомагати, але двом поліцейським одразу надавали допомогу. Там були травми, які потребували втручання, наклали турнікети, зробили це і швидко вивезли їх до лікарні нашою ж машиною. Біля будинку росіяни вбили 6 людей, серед них і правоохоронця. Один поліцейський, який якраз це була друга хвиля, і він допомагав евакуювати цивільних, направляв людей, куди їм треба сховатися, тому що якраз наліт, і його вразили осколком, він, на жаль, загинув. Загиблий був полковником поліції. Ігор Паладич не раз на місцях прильотів допомагав рятувати людей. Ось як тиждень тому підхопив стареньку жінку на руки, аби швидше винести її з обстріляного геріатричного пансіонату. Загинула також медсестра приймального відділення і пацієнти. Кількість потерпілих перевищує 20. 10 тяжких поранених зараз вже обліковані, доставлені для надання допомоги. Але легких дуже багато зараз звертаються, допомога надається медичними нашими підрозділами, швидкою надається. Ми додатково підсилили цю лікарню. Катерина шукає серед пацієнтів лікарні свою прабабусю. У нас тут родичі в Пантелеймона лежать, і як зразу все случилося, приїхали сюди. Ну, вроді би всіх евакуювали, вроді би бомбосховище. Я надіюсь на це. В лікарняному укритті пацієнти двох медзакладів. Це секунда. Ну, це секунда. Ну, куди бігти, що кричать? Воно ляцнуло і все. Що, куди ми бігли? Підвал, потім уже побігли. Коридором постійно пересувають хворих на ношах. Швидкі допомоги розвозять важких по інших закладах. Іра, ми заїжджаємо. Тетяна опікується 3 пацієнтами на колісних кріслах. Почула вибухи, коли їхала на роботу. Бачила цей чорний дим возле Пантелеймона. І такий дим їдкий, такий їдкий. Вікна на мене як обрушились, я навіть як одійшла в сторону, аж жахонулася. Для допомоги жителям міська влада організувала штаб. Зараз переміщаємо всіх пацієнтів. Було 86 пацієнтів, у нас 38 людей персоналу. Зараз надається допомога, переміщаємо по інших закладах і формуємо списки, щоб розуміти, де хто. 29 та 30 вересня оголошені в Сумах днем жалоби за загиблими. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.